Жахливий стан автошляхів став причиною того, що люди перекрили дорогу від Королева та Текова у напрямку Виноградова. Вже 3 місяці жителі навколишніх сіл чують обіцянки щодо ремонту доріг найближчим часом. Та оскільки ні техніки, ні дорожників поки не бачать, вирішили перекрити автошлях, щоб привернути увагу влади. У нас акція проходила вчора у Сасові, але пропозиція була така, що одно Сасово, якщо перекриємо, значить толку з того абсолютно не буде ніякого. Тому що Сасово об'їжджають то полями, то через вілок. Значить, щоб тогося не стало, перекрили ми той на Кольцові у Королеву. Місцеві не пригадують, коли востаннє ремонтували дороги. Тому мета акції – домогтися проведення тендеру щодо ремонтних робіт. Мова йде про напрямки Виноградово, Дяково, Королево, Виряця, Новоселиця, Черна. Люди задають такі питання. Проводяться не прозорі тендера, де значить, топливо, значить, податок на дороги від топлива. Куди дівається, чому такий розподіл коштів Київ дає вам, чи йому, чи мені, якщо ми подобаємося. А тут взагалі не можна ні проїхати. У нас люди їздять, це не їздять, це фігурне катання, тому що ці ями вже ніяк не об'їхати. Одну об'їжджаєш, три падаєш, і то вже не ями, то вже колодязі. На мості то вже взагалі. 3-4 дні тому назад на мості теж зіткнулися 2 автомобілі. Неділю назад тому теж була аварія. Ну, зараз кожен день тут аварії. Щоб проїхати до необхідних пунктів, водії змушені об'їжджати перекриту дорогу полями. Проте і там за кілька годин проїзд перекрили. Тепер активісти роблять винятки лише у особливих випадках. Автомобілі спеціально призначено пропускаються, хворі, породілі і немощні люди пропускаються без проблем. Місцеві кажуть, розблокують автошлях, коли їх вимоги почують. Ми маємо почути, щоб приїхав сюди хоча б наш районний керівник і дав нам обіцянку, що, наприклад, там через неділю або через 2-3 дні буде щось зроблено. І щоб було затверджено то документально, підписом його, якщо ні, ми продовжимо акцію по-новому. Учасники акції написали звернення до голови районної державної адміністрації. Проте, за словами Михайла Русенюка, кошторисна документація на ремонт 21 кілометру дороги готова. Проте тендер ніяк не проведуть. Дивіться, роздрукувалися ми тепер автомобілі. Поточний середній ремонт автомобільної дороги 00-10-700, якраз ця ділянка, 3,5 мільйона гривень. Виділено, стоять на рахунку, на обласному рахунку, дорожньому фонді. До завтра, до 15.23, прийом документів на тендер. Ну що ще більше? Ситуацію прокоментували і в обласній адміністрації. Люди перекривають дорогу, вимагаючи ремонту цієї дороги. Частина якої була відремонтована вперше за 30 років ще минулого року, до того її тільки ямочно латали, а частину відремонтували. А цього року запланований ремонт, виділені гроші, оголошений тендер 1 червня, тобто завтра останній строк закінчується подання тендерних пропозицій. Тобто всім зрозуміло, що ця дорога буде ремонтуватися цього року, яка йде через Сасово, і блокувати її жодного сенсу немає. Наразі жителі сіл налаштовані рішуче, відступати ніхто не збирається. Кажуть, якщо доведеться, будуть стояти тут не один день. Тож, як вирішиться ситуація, слідкуватимемо далі.